Розв'яжемо задачу. Дано. ДМ дорівнює ДЕ, FM дорівнює FE. Довести, що ДФ це бісектриса кута МДЕ. Для цього розглянемо трикутники МДФ. І трикутник ЕДФ. В цих трикутниках відомо ДМ дорівнює ДЕ за умовою, ФМ дорівнює ФЕ за умовою, і сторона ДФ спільна. Отже, ці трикутники рівні за третьою ознакою рівності трикутників. Трикутник МДФ дорівнює трикутнику EDF за третьою ознакою. А якщо трикутники рівні, то у них відповідні сторони і кути рівні. Візьмемо кути. Кут МДФ. Буде дорівнювати куту ЕДФ. А якщо кути рівні, це означає, що ДФ поділив кут МДЕ на дві рівні частини. Отже, ДФ і буде бісектрисою кута МДЕ. Звідси випливає ДФ, бісектриса, кута МДМ. Задача доведена.